Закони 16 січня прийняті чи не прийняті? Українці вже розгубилися. У мережі інтернет одна інформація спростовує іншу. Днями на «Українській правді» з'явилась стаття про те, що після рішення парламенту про скасування диктаторських законів вони все ж таки діють. Втім, у Мін'юсті запевняють, закони скасовано і вони втратили чинність. Ольга Гриців далі. Помилка депутатів дозволяє законам від 16 січня діяти. Така інформація поширилась інтернетом. Що це? Нагнітання ситуації чи справді народні обранці недогледіли? Аналітики стверджують, найімовірніше діюча влада невинна. Помилки, якщо були і допущені, то лише через неуважність та необачність депутатів. Ми повинні розуміти, просто в якій ситуації працюють депутати. Це, по-перше, Майдан, це відчуття неспокою і для одних, і для других. Далі опозиція, це є три різних фракції, які просто діють спільно і мусять це все узгоджувати. Друге, що всередині самих фракцій є певні рухи, тертя, там, внутрішньовидова боротьба і так далі. Ми просто повинні розуміти, що це все через поспіх, через те, що люди не висипляються. Можливо, і були допущені такі помилки, хоча я не думаю, що це щось таке страшне. Юристи заспокоюють, хвилюватися не варто, більшість законів скасовано. Закони, якими вони були скасовані, оприлюднені і набрали юридичної сили. Відповідно, були внесені зміни в усі законодавчі акти з тим, щоб повернути їх в правове поле української держави. Зокрема, скажімо, у Кримінальному кодексі, навіть на офіційному сайті Верховної Ради в переліку законодавства, ми бачимо, що стаття 151 значком 1, сумнозвісна стаття про наклеп, ще фігурує, але з застереженням, що ця стаття була доповнена в кодекс законом, який втратив чинність. Тобто, відповідно до вимог законодавчої техніки і застосування законодавства, ми можемо виходити з того, що цієї статті в Кримінальному кодексі вже немає з 2 лютого, і застосовувати її немає жодних правових підстав правоохоронними органами. Єдине, що радять юристи, передчасно не панікувати. Як далі виглядатиме вітчизняне законодавство, покаже час і політика. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.